У нас на огляді плитоноска MPC. Сьогодні ми розберемо її комплектацію, зберемо весь цей конструктор з балістикою, без, з різними типами швидкоскиду. Тому, щоб оце все вас зараз не лякало, ми розберемо, що до чого комплектується, як саме підганяється, регулюється та чи можна носити з різними типами швидкого скиду або ж взагалі без нього. Тому почнемо поетапно. Перше – це частина передня плит-керрі. Ось так виглядає. Має, перш за все, дві силові стропи, які заходять в глибину передньої частини і фіксуються не до краю, що збільшує її міцність на навантаження. Наступне – це наша платформа, яку ми можемо докупити декілька, вкомплектувати її під різні типи завдань та фіксувати на передню частину бронежилета, маючи регулювання в 3 поділки. Цю ми фіксуємо зараз по центрі. Фіксуючи цю панель, у нас є можливість знизу підігнути її ще раз, щоб вона не відкривалася самостійно. Далі вкомплектували цю частину панелью. По ній ще можемо бачити дві резинки для карабіна або ж фіксації фурнітури. Є. Задня частина плит-керрі. Вона складається в нас, перш за все, теж силової стропи, яка йде окремо, яка теж прошивається до середини плитоноски. Та маємо демпферне плече, яке проходить по внутрішній частині плит-керрі, що зменшує тиск плити на груди, на тіло в цілому та покращує анатомію. Також бачимо ручку для транспортування плит-керрі. Це не ручка для евакуації. Ручка для евакуації, вона вплітається окремо в цю частину центральну. Далі ми маємо камербанди, які можемо комплектувати швидкоскидами або ж без них. Тому починаємо збирати нашу плитоноску в самій базовій комплектації без балістики і без швидкоскиду. Перш за все, ми маємо передню частину плит-керрі та ці стропи. Звідки вони в мене взялися такі довгі, якщо у вас вона може прийти швидкоскидом і не видно цієї стропи? Вона ховається всередину, ось так збирається. І зі сторони, де закидується плита, у нас є можливість її затягнути всередину, ось так. Тут ми можемо її відрегулювати навіть по висоті подачі швидкоскиду, вверх-вниз, також під кутом прямим або похилим, та проліпити всередині на велкро. Якщо в нас немає цього швидкоскиду, ми можемо цю стропу від'єднати та витягнути. Ось так витягується, для того, щоб поєднати її зі стропою і зробити швидкоскид без пластику. Ось так маємо дві стропи. Беремо задню частину. Силову стропу ми згинаємо вдвоє, проліплюємо. Раз. Два. Продягаємо в демпфер наш плечовий. Є. Після чого беремо передню частину. У нас на демпферних лямках є велкро, хук. Його фіксуємо теж по регулюванню до внутрішньої панелі велкро плит-керрі. Тут регулюємо так, що є важливо, що коли ми зафіксуємо верхню стропу, все силове навантаження на себе має брати верхня стропа. Не демпфер має мати натяг і брати на себе навантаження, а лише силова стропа, а демпфер лише покращує зручність носіння плит-керрі. Тому цю лямку ми продягаємо в стропу та проліплюємо по всій площині. Ось так. Є. Так робимо і з іншої сторони. Тепер, коли ми об'єднали
плечові лямки, ми можемо глянути, наскільки демпфер всередині в нас виконує функцію демпфера, а стропа – стропи. Тобто, у нас ця стропа має йти в натяг, а демпфер має вільно сидіти, лише заповнюючи внутрішню частину пустоту, на груди лягати. Ми можемо також його відрегулювати по об'єму назовні або ж всередину. Тобто ці лямки не мають мати натягу всередині. Тепер, для того, щоб ці плечові лямки мали ще якийсь швидкоскид, ми беремо в комплекті ці стропи, продягаємо по плечам та фіксуємо на верхній стропі гачком. Ось так. Зафіксували і його заховали всередину. Ось так це виглядає. Тобто ми маємо ось таке плече м'яке, яке не заважає при вкладці зброї при стрільбі, але має швидкоскид. Зараз покажу, як це працює. Ось так виглядають ці плечі. Але за потребою ми, взявши за цю стропу і потягнувши, маємо можливість її розкрити та зняти з себе плеткері. Тобто, це є базовий швидкоскид, який йде в комплекті до цієї плеткері. І заправляємо його назад. Тепер переходимо до регулювання камербандів та комплектації. Є. Беремо наші камербанди. Вони можуть йти в парі з швидкоскидом, неважливо, магнітним або ж луп. Це не означає, що його можна носити лише швидкоскидом. Швидкоскид теж можна з нього зняти і використовувати лише ось такі платформи. Тобто, в нас є швидкоскид на цій платформі, ось так. І ми можемо цей швидкоскид зняти з камербанда і використовувати його без нього. Це говорить про те, що ми можемо або ж просто без нього носити, або якщо він виходить з ладу, його забрати. Забираємо швидкоскид, беремо наш камербанд, перевертаємо на сторону внутрішню та цими стропами продягаємо під стропи, які на камербанді. Ось так. Максимально притискаємо та фіксуємо платформу. Ось так це має виглядати. Перший та другий. Є. Зафіксували. Тепер беремо наші камербанди та фіксуємо до плеткері. Задня частина плитоноски. Відкриваємо верхній клапан, фіксуємо його доверху для зручності. Далі беремо камербанд, сторона зовнішня, сторона внутрішня. Продягаємо під стропу. Тут ми регулюємо по висоті вверх-вниз, є можливість, а також по об'єму. Ми беремо центральне положення, середнє, орієнтуємося на строчки, щоб вони йшли паралельно, щоб камербанд не заходив всередину або назовні. І відповідно цей є. Зафіксували, знімаємо клапан, проліплюємо і закриваємо клапан сюди. Ось так. Відрегулювали. Тепер частина передня ми піднімаємо
наш клапан попереду, платформу, яка знімається. І до платформи фіксуємо камербанди. Ось так це має виглядати. Зафіксували. Тут у нас є ручки для кращого зняття камербандів. Та закриваємо це платформою. Є. Ось так зібрана плитоноска в нас в самій базовій і простій комплектації. У нас немає ні балістики в плечах камербандах і немає швидкоскидів ні в плечах, ні в камербандах. Зверху система швидкого скидання присутня. За струпу тянемо, розкриваємо плече. Понизу ми піднімаємо центральну платформу і знімаємо камербанд. Тобто це є база, яку можна доукомплектувати швидкоскидами луп або ж магнітними. Вони фіксуються на цю плиткері однаково, що ці, що ці. Ми зараз на прикладі магнітних розберемо, як можна додати сюди систему швидкого скидання по різним плечам, камербандам та комплектувати її балістикою двох типів. Для того, щоб комплектувати цю плиткері швидкоскидом, ці боки в сторону, повторюся, вони фіксуються ідентично. Розкриваємо плиткері. Почнемо з камербандів. Перше, ми знімаємо наші платформи. Тепер у нас використовуються платформи, які йдуть швидкоскидом, але вони так же само використовуються, як і ці, без нього. Ми теж можемо його розкрити і зафіксувати плиткері без них. Як ремонтувати цю плиткері, викидаючи швидкоскид прямо на собі, я теж сьогодні покажу. Тобто ми беремо швидкоскид, можемо для зручності його роз'єднати. Беремо першу частину, меншу, яка йде з цим пластиком, до камербанда і просто його вплітаємо в камербанд. Ось так. Раз. І два. Оце є правильно вплетений швидкоскид. Він може бути вплетений в першу або ж в другу, за потребою. Він вплітається однаково в кожну молі з цих. Перший камербанд. І другий. Ще раз. Ми закидуємо першу частину. І другу. Є. Так само тут першу частину. Є. Зафіксовано. Тепер ми беремо другу частину швидкого скиду та фіксуємо його на цю панель. Фіксуємо теж його по висоті вище, нижче, відповідно камербанду, як ми там зафіксували. І подаємо його від себе чи на себе ближче. Теж як вам зручніше. Є. Зафіксували раз. Зафіксували два. Тепер ми опускаємо цю панель, проліпили та намертво закрили. Ми вже її відкривати не будемо, тому що в нас є ось ці швидкоскиди. І тепер ми просто використовуємо систему швидкого скидання. Раз і два. Ось так просто ми тільки що поставили швидкоскид на камербанд. Тепер ставимо їх оці верхні на лямки. Як це робиться? Перше, розкриваємо наші лямки. Раз. Знімаємо стропи.
Цю частину стропи, яка була вплетена в демпфер, ми її відкриваємо, швидкоскид наш розбираємо і закидаємо меншу платформу. Тут по плечах ми регулюємо, де вона має стояти. Вище, нижче. Від цього залежить, наскільки плече ми завужуємо або розширюємо і регулюємо плити відносно нашої комплекції. Є. Ось так це має виглядати. І тепер цю частину ми заплітаємо в цей демпфер. Є. Відповідно, робимо і з другою частиною так. Є. І просуваємо демпфер. Тут що важливо, ми можемо по плечам комплектувати один з швидкоскидом магнітним, пластиковим, а інший з лямкою. Якщо ми правша і більше маємо настріл по праву руку, нам важливіше, щоб це плече було м'яким, ми можемо зробити тут швидкоскид м'який, тут магнітний. Якщо ми скидаємо плиткері через плече, тобто якщо у вас є потреба зробити одне плече з швидкоскидом, інше без, ви це можете зробити. Дана вся система, вона регулюється під вас, як потрібно. З системою швидкоскидання, без неї, з стропою, без стропи, з балістикою чи без. Це є конструктор, який збирається під ваші завдання. Ці стропи, які нас залишаються, ми відкриваємо клапан, де фіксується плита. Другу частину швидкоскида ми просуваємо в цю стропу. Ось так. І цей вільний кінець закидаємо в плиткері, всередину. З середини ми дістаємо цю стропу. І тут вже регулюємо, наскільки високо ми хочемо подавати швидкоскид звідси. Те, що я казав на початку. Ми його ховаємо або ось так нижче, або піднімаємо вище. Це вже як вам зручно стріляти, або як ви хочете вище його підняти. За потреби. Опускаємо його центрально, паралельно фіксуємо стропу, проліпили всередину, закидаємо швидкоскид під цю стропу, або ж наверх, знову ж таки, як зручно, і фіксуємо його до другої частини. Ось так ми тільки що поставили перший швидкоскид на плече. Так само ми і фіксуємо другий. Є. Відрегулювали. І закидуємо під стропу це плече. Ці стропи в сторону ховаємо. Ось так виглядає швидкоскид, поставлений вже тут я поставив під стропу, тут на неї. Якщо нам треба і цю сторону під стропу, ми теж фіксуємо її під низ. Ось так. Є. Регулюємо, кажу знову ж таки, по висоті, як бажаємо. Демпфери теж регулюються по висоті. Далі ми поставили систему швидкого скидання, іншу. Тепер ми можемо комплектувати цю плитоноску балістикою, балістичними плечами та балістикою в камербанди. У нас є на вибір дві балістики в камербанди. Або ось така велика балістика. Вона краще працює, огинаючи ваш корпус, талію та розвантажуючи плечі. Якщо ми беремо меншу, ми беремо меншу площу і балістика не заходить вам під плиту.
Тобто ідея цієї плиткері, щоб і зверху демпфер заходив під плиту, і з середини, щоб плита якомога менше тиснула вам на тіло. Тому перше, комплектовуємо балістикою камербанди. Раз. Два. Так само ми комплектовуємо і плечі. У нас є плече балістичне. Це є частина задня, яка є ширша. Це є частина зовнішня, яка має резинки для проведення фурнітури. Розкриваємо наше плече та фіксуємо до демпфера. Знову ж таки, плече ми можемо подавати як завгодно. Глибше або ж більш назовні. Так. Тепер ми закинемо сюди плити, для того, щоб плитоноска набрала більш правильної форми, та одягнемо її. Є. Ось так ми з вами зараз зібрали весь цей конструктор, який лежав на столі хаосом, повноцінну велику плиткері, яка має швидкоскид магнітний та вкомплектована балістикою, захистом. По плечах, якщо було погано видно, покажу ще раз. У нас є ось таке широке, велике плече. Ось, в якому от наша плитоноска, частина передня, задня, в якому плече задня частина має місце під захід балістики, кишеню, ми її фіксуємо до спини. І зовнішня – це резинки, тобто дане плече – це є праве. І ось так, просто відрегулювавши, притискаємо до демпфера, там теж є велкро, і закриваємо. Все. І так само з цієї сторони. Є. Регулюємо плече відповідно тому, чи носимо ми плиткері з балістичними плечами, чи без них. Тому що без них плиткері сяде нижче. Тому, коли ми носимо плиткері без цих плеч, нам потрібно відрегулювати нашу лямку, щоб вона була стягнулася і підняла плечі вище. Для регулювання плечового це займає небагато часу. Ми відкриваємо швидкоскид, виймаємо нашу лямку, розкриваємо, подаємо її нижче, наскільки це потрібно, хоч ось так. Тобто ми лямку можемо зробити хоч таку. Забрали її об'єм.
проліпили та закрили назад. Є. Закинули. Раз. Два. Швидко скид і плече. Тепер ми одягаємо нашу плиткері. Я покажу, як в польових умовах можна забрати наш швидкоскид пластиковий звідси. Ми розкриваємо нашу плиткері. Тепер, що є важливо, плита у нас має стояти так, щоб вона йшла 2 см від яремної впадини. Тут відміряли 2 пальця чи 2 см. І відносно передньої плити ми виставляємо задню плиту. По камербанду ми маємо стягнути так, щоб воно максимально тісно лежало в нас до поясу, але не сковувало при рухах. При активності не має бути дискомфорту. Але також при активності вона не має по вам стрибати або ж болтатися. Мені потрібно в камербандах більше ще підтягнути. Тепер питання до швидкоскиду. Він може відкриватися або ж за шнурок цей пуловер, або ж по кнопці. Тепер, якщо в бойових умовах він виходить з ладу і в якийсь момент просто перестає фіксуватися. От ми не можемо там нічого зробити, він відстібається. Що ми можемо зробити і як ми забираємо цей швидкоскид взагалі? Перша дія – це з камербанда виплітаємо одну із частин. Ось так легко вона знімається. Поклали. Далі ми піднімаємо нашу платформу. Ось так проліпили її доверху, щоб вона не падала, не заважала. Далі ми відстібаємо 2 струпи і знімаємо швидкоскид. Тепер ми закидаємо балістику під низ. Маємо знову ж таки наші ці 2 струпи, які ми розбирали на початку відео. І не знімаючи плитоноску з себе, ми закидаємо ці стропи під низ. Раз і 2. Закинули. За потребою ми знімаємо звідси, щоб легше було їх затягнути всередину. Ось так. Проліпили. І тепер вже, взявши за цю ручку, підтягнули і закріпили швидкоскид. Цей сюди, можна вище. Ось так. І закрили панелью. Все. Ось так ми, не знімаючи з себе плитоноску, можемо від'єднати швидкоскид і його забрати. І плиткері має на вас ось так тісно сидіти, не стрибаючи по вам. Все. Ось такий короткий розбір цієї плитоноски. Виріб технологічний, але в той самий час є простим і збирається під ваше завдання. Та дуже легко знімається. Якби тут був швидкоскид, я нажав би кнопку, так можна нажати його тут, вверх за пуловер і ось так зняв.